не тривають. Про головне станом на 8:30 розкажу я, Лілія Налягака. 29 із 31 ударного дрона «Камікадзе» збили вночі над Києвом наші захисники. Про це повідомили у штабі повітряних сил ЗСУ. Уламки збитих безпілотників впали в багатьох районах Києва. Найбільше руйнування у Голосіївському. Там загинула людина. Троє постраждали. Докладніше про наслідки чергової уже 17-ї за місяць атаки росіян ми поговоримо із речником Київської міської військової адміністрації Михайлом Шамановим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі телемарафону. Та слава Україні. Героям слава. Чи завершили вже розбирати завали в будинку в Голосіївському районі? Там продовжують розбирати завали. І насправді вже по оновленій інформації там вже шестеро поранених, тобто шестеро постраждалих, і одна людина, на жаль, загинула. Давайте почнемо з того, що власне Київ був і залишається пріоритетною стратегічною цілею ворога, і от теперішня щільність повітряних атак на Київ вже рахується не на дні, а на години. За останні 24 години ворог здійснив вже 3 напади, причому країна-терористка постійно змінює тип озброєння для атаки після комбінованої ракетно-дронової атаки, потім, власне, атаки балістикою. Агресор застосував цієї ночі виключно БПЛА. Попередньо це були баражуючі боєприпаси «Шахет». Власне, для того, щоб тримати в напруженні киян, вони намагаються тероризувати і знищувати все українське. Напад був масований з різних напрямків і в кілька хвилин. За попередніми даними, як вже сказали, були збиті всі цілі, це понад 20 безпілотників. За інформацією, яка уточнюється внаслідок падіння, на жаль, є жертвою руйнування. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, в Голосіївському районі через падіння уламків якраз на багатоповерховий житловий будинок виникло займання останніх двох поверхів, було евакуйовано понад 20 людей. Одна людина загинула і шестеро поранені, і, власне, їх вже шпиталізували. Ймовірно, зруйновано перекриття між поверхами. Ведуться зараз пошукові роботи щодо людей під можливими завалами. В Печерському районі уламками пошкодили автомобілі. В Дарницькому районі внаслідок падіння уламків загорівся приватний будинок і також пошкодження автомобілів припарковані поруч. В Дніпровському районі палаючі уламки впали на зелену зону, в Подільському уламки впали на нежитлову забудову, і в Святошинському падіння уламків зафіксовано на території одного з підприємств. На всіх місцях падіння уламків працюють екстрені служби. Ми постійно намагаємось оновлювати інформацію в нашому телеграм-каналі. Знову кияни мають дякувати силам протиповітряної оборони за захист. Власне, хочу заспокоїти киян, що сили протиповітряної оборони на сторожі 24 години 7 днів на тиждень. Вони, власне, працюють цілодобово і працюють на відміну, тому ми маємо бути вдячними їм за захист. Київ вистояв рік тому і вистоїть зараз, і неодмінно дочекається перемоги. Обов'язково. А що відомо про стан постраждалих у Голосіївському районі? Власне, в них різні ступені важкості поранень. Вони зараз всі шпиталізовані в лікарню. У інших районах постраждалих не зафіксовано? Поки що та інформація не надходить. Дякую вам дуже, що долучилися до ефіру. З нами на прямому зв'язку був речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов.